Під гаслом стань донором, подаруй життя. Триває всеукраїнська благодійна акція Червоний хрест України. Ми поряд. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє голова Уманського міськрайонного товариства Червоного хреста Валентина Чорна. Долучитися до благодійних справ може кожний бажаючий Уманський Червоний Хрест, Уманський центр служби крові РАКСА-4 запрошують жителів міста, району, уманського регіону з нагоди 1 червня міжнародного дня захисту дітей до благодійного. Заходу станьте донором крові, а врятуйте життя тим, кому ваша донорська кров життєво необхідна. Дітям, пацієнтам лікарень, які не втрачають надію на одужання. Нехай ваша доброта та ваш без перебільшення геройський приклад стануть зразком для наслідування, говориться у зверненні. Емблема доброти продовжує гуртувати небайдужих українців задля спільної справи допомоги ближньому.